Валідатори придбані за кошти міського бюджету в минулому році. Безпосередньо валідатори нами закуплені, вони всі є. Чекаємо ухвалення виконавчим комітетом порядку про використання валідаторів. 25 травня на засіданні виконкому порядок буде розглядатися. Я переконаний, що він буде ухвалений. А отже, з 1-го, максимум з 5 червня, валідатори будуть вже безпосередньо в роботі на всіх тролейбусах КП «Електротранс».